Добрий день. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. З казарми додому. 36-та окрема бригада морської піхоти демобілізувала останніх військовослужбовців 6-ї хвилі мобілізації. А кращих ще й відзначили нагрудними знаками та подяками. Рік військової служби, бойові завдання та казарменний режим. Тепер для деяких військовослужбовців це все позаду. На урочистому заході понад 150 морських піхотинців різного віку та рангу офіційно отримали звільнення. Саме головне, я хотів би подякувати всім військовослужбовцям, які були мобілізовані до нашої бригади. З честю виконали військовий обов'язок, не побоялись. Йшли, вони самі не знали, куди йдуть. Бригада виконує постійно бойові завдання, тому ми дуже їм дякуємо за це. Вже демобілізованим бійцям довелось побачити бойові дії зсередини. Та вони кажуть, що були до цього готові. Шоста хвиля мобілізації, пішов без вагань. В учебці був у Полтаві зв'язківцем. Я і сорочку теж зв'язківцем був. Ну, а потім приїхали, сказали, предложили морську піхоту. Під шосту хвилю мобілізації потрапив не лише молодший офіцерський состав. Не лишилися осторонь і люди, які віддали військовій службі майже все життя. Станіслав Кучерина звільнився з лав Збройних сил України в званні підполковника 6 років тому. Коли надійшла повістка, необхідно було прийти в воєнкомат. Тобто я не став там шукати причин для того, щоб залишитися. Я, як то кажуть, почав шукати причини, щоб попасти в цю армію. Так, тому тут неможливо матрос, молодший офіцер, старший офіцер. Якщо ти громадянин цієї країни, ти підеш в армію, будеш захищати, виконувати свій обов'язок громадянина, перш за все. Здивувала кількість охочих продовжити військову службу на контрактній основі. Бажаючих майже половина з усіх демобілізованих морських піхотинців. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В селі Галіцинівка Вітовського району Миколаївської області відбулись урочистості з нагоди відкриття 7-ї черги розширення терміналу «Укрхарчозбут-сировина». Така подія не могла відбутись без участі перших осіб області. Тим більше, як каже голова обласної ради Вікторія Москаленко, власник – соціально відповідальний представник бізнесу. На сьогодні це дуже важлива подія для Миколаївської області, для Вітовського району, мешканець якого я є, тому що ми підтвердили в черговий раз, що бізнес розвивається і цей бізнес самостійний, цей бізнес відповідальний, що дуже важливо, що сьогодні родина Фалько, засновників цього підприємства, це люди соціально відповідальні. Сучасний термінал збудовано з використанням усіх можливих інновацій та технологій. Потужність складає 40 тисяч тонн, 23 з них передбачені для перевантаження пальмових олій та інших тугоплавких і рідких вантажів. Введення в експлуатацію цього підрозділу цілісного комплексу розраховане на роботу з імпортованими до України вантажами. Так само їх використовуватимуть для зберігання та перевантаження вітчизняної продукції з подальшим її експортом. За словами виконавчого директора терміналу «Укрхарчозбут-сировина» депутата Миколаївського обласної ради Дмитра Фалька, це дасть можливість клієнтам підприємства економити значні кошти. Більшість працюючих на терміналі – жителі Вітовського району. Будівництво об'єкту тривало півтора роки. Всі підрядні організації та компанії-партнери спрацювали злагоджено. Власне, це й дозволило завершити роботи зі зведення 7-ї черги терміналу у такі рекордно стислі терміни. За що виконавчий директор підприємства подякував учасникам робіт. Поділився Дмитро Фалько і планами на майбутнє. На терміналі «Укрхарчозбут-сировина» розпочинається реалізація наступного проєкту. За задумом власників, тут має з'явитися парк зі зберігання та перевантаження сипучих вантажів – соняшниковий шрот, макуха, буряковий жом та зернова група. І який буде універсальним. Основна мета – створити тут портовий комплекс, який матиме власний підхідний канал, акваторію, під'їзні шляхи, залізничну станцію з обсягом перевалки у 8 мільйонів тонн сировини. Бібліотека і молодь – пошук ідеальної моделі. Цю тему на семінарі-конференції обговорювали співробітники районних бібліотек області. Учасники та організатори поділилися напрацюваннями та ідеями з популяризації бібліотек серед юнацтва та молоді.
Бібліотекарі з 17 районів Миколаївщини приїхали до обласного центру, аби дізнатися про сучасні технології та методи роботи, поділитися з колегами своїми доробками та ідеями. Адже в час глобалізації та комп'ютеризації бібліотеки мають відповідати вимогам часу, новаціям та потребам читача. Якщо бібліотека не буде интересно для молодежи, то молодежь в библиотеку не придет. И поэтому сегодня на семинаре у нас состоится диалог. Диалог, поиск идеальной формы, интересной для молодежи. Мы полностью открываем фонды, потому что библиотека – это территория свободы. И библиотеку выбирает читатель ту, которая ему нравится. Сьогодні бібліотека не просто книгосховище, це центри з інтерактивними, медійними та арт-платформами, де користувачі різного віку можуть знайти для себе заняття по душі. І цей принцип має бути чи не основним в роботі бібліотекарів. Це мультиформатна среда. Это, скажем, когда молодежь уже собирается в стены библиотеки не просто почитать, а обсудить какие-то свои молодежные глобальные проблемы. Это просто посмотреть фильм, то есть это место, куда собирается молодежь. Наталя Мосензова чимало років працює в Новоодеській центральній районній бібліотеці у відділі для юнацтва. Жінка вважає, що зараз бібліотека переживає відродження, адже у відділі зареєстровано 950 читачів. Ще одна актуальна тема цьогорічного семінару – патріотичне виховання молоді і роль в цьому бібліотек. Ці роки останні спонукали саме молодь бути налаштованими на українську тематику, на таке, ну, на любов до своєї батьківщини, тому що тема війни, сама сучасна дитина, яка виросла у мирі, і зараз така трагічна війна прийшла на нашу землю, тому я думаю, що не залишила байдужими нікого. Миколаївська обласна бібліотека для юнацтва – методичний центр. Працівники діляться з колегами з районів своїми здобутками за останній рік, а їх чимало. Зокрема, нещодавно в бібліотеці відкрився відділ інформаційних технологій та електронних ресурсів. Молодь та бібліотекарі разом вчаться створювати ігри та інформаційний продукт. Бібліотека – це не просто бібліотекарі, які выдают книги, а люди, которые создают, как сейчас существует такое модное слово «контент», информационный контент, мы создаем медиапродукт. Корисними стали практичні завдання для учасників семінару, демонстрації інтерактивних нововведень методичного центру. Тепер справа за реалізацією нових ідей і напрацювань в районах Миколаївщини. Катерина Лисюк, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві завершився конкурс читців української патріотичної сучасної поезії імені Валерія Бойченка. Кращих нагородили дипломами та цінними подарунками. За 6 років існування конкурсу читців цей став наймасштабнішим. Журі конкурсу працювало без відпочинку. Понад 150 учнів шкіл, ліцеїв та гімназій з усієї області подали заявки на участь. Їх розділили за віковими категоріями та географічно – міська та обласна. І вже потім почали прослуховування. Ти вже не згинеш. Ти двожилова. Земля рабована віками. І не скарать тебе душителям, сибірами і соловками. Ілля Коваль навчається у 9 класі, хлопцю 14. Про конкурс читців дізнався від вчителів рідної Миколаївської гімназії номер 3. А почувши про тематику, одразу подав заявку на участь. Я відчував, що зараз для нашої країни якраз і потрібно патріотичне усвідомлення своєї національності, а декламування патріотичної поезії – це перший крок до цього. Попри жорсткий відбір та велику конкуренцію, хлопцю вдалося вибороти почесне друге місце. Та це, за словами Іллі, не межа. Для мене ця перемога є стимулом читати поезію ще краще, вчаствувати ще більше в подібних конкурсах. Такою ж думкою Катерина Піддубна. Дівчина вже вчетверте бере участь у конкурсі. Зізнається, раніше ніколи не читала сучасну українську поезію, але кілька років тому захопилася нею. На цьогорічному конкурсі Катерина декламувала поезію Валерія Бойченка «Пахне вітер тугими бруньками». Вона про рідний край, про рідну Україну, про те, як поет відноситься до України, то, як він її любить.
Ну, она как-то ближе к сердцу. Я просто очень сильно люблю свою родную Україну. І как раз про это и выбрала свой стих. Переможці, які посіли перші місця як в обласному, так і міському заліку, отримали дипломи та найкращий для себе подарунок – книгу. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відбувся майстер-клас з каліграфії. Кожен з бажаючих зміг спробувати свої сили у написанні японських ієрогліфів. В чому особливість цього процесу, знають наші кореспонденти. Японські ієрогліфи – сукупність письма та живопису, слова і малюнка. У Японії написано цінувалося набагато більше сказаного, тому мистецтво написання слів японці довели до досконалості та звели в культ. Так у світі з'явилось одне з найбільш витончених мистецтв – каліграфія. Ви знаєте, мабуть, всі, хто цікавиться Японією, хоча б трохи починають вчити язик. А язык без каллиграфии, ну, невозможен, потому что это один из составляющих японского языка. Когда мы берем руки кисть и тушь, ну, просто увлекает. Я думаю, что для всех это является каким-то маленьким открытием. В червні 2016 року в Києві стартував проект «Іерогліфи року. Традиції Японії та України». Його ініціаторами стали український художник-каліграф Богдан Пахоменко та його вчитель Морімото Рюсекі. В Японії давно вже прийнято вибирати іерогліф року, підводя ітоги для страны, не просто для семьи, для каждого человека, а для страны. Что было знаковое, что было самое интересное, трогательное, захватывающее. Ну, в общем, самое основное, то, чем можно характеризовать прошедший год. Окрім каліграфії, учасники майстер-класу ознайомилися з традиціями та національним одягом Японії. Я увлекаюсь японською культурою ще з дитинства. Я люблю Японію дуже сильно. И поэтому я, конечно, с удовольствием пришла на этот мастер-класс. Мне очень нравится, мне всегда было интересно изучать Японию и японские иероглифы, и правописание, и каллиграфию. Но, увы, у нас мало таких мастер-классов проводят, хотелось бы намного больше. На майстер-класі були присутні діти, студенти, літні люди, адже вчитись і дізнавати щось нове ніколи не запізно. Євгенія Голова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це вся інформація. Докладніше про ці та інші події о 19:00 на телеканалі «Миколаїв». Залишайтеся з нами. На все добре.